сварливаємо дирку в першу-другу камеру в карбюраторі. Включимо штуцер, тут на відео показано штуцер совєтський, без конуса, в кінці відео покажу з конусом. Мідні там з конусом, їх краще ставити. Ну, на той момент не було мідних, поставив совєтський металевий. Крутив його, поставив на різьбовий герметик, закрутив і круговою холодною сваркою замазав, та й конуса немає, щоб він хитався, щоб він зіграв. Так, тут показано в другу камеру, як присварлено під уклоном сверлимо. Тут в першу камеру, як присварлено під уклоном сверлимо. Дивимося, щоб нічому не мішало. Щоб шпильки потім поставити, болти, гайки всі закрутити, щоб було все нормально. Ще шланг треба буде протягнути. Закріпити шланг і хомути поставити, щоб було все місце, щоб було, чому не мішало. Так, шукаємо таку, щоб посередині пластмасову прокладку. Вона десь 2-3 мм має. Можна десь піти до карбюраторщиків, в них знайти, буде десь на базарі, знайти її ставити, поставити. Ну, якщо її нема, то можна паперових 5-6 штук посадити на герметі, щоб плоскість була рівна, і прикрутити. Так, тут видно штуцер, вже встановлений, видно сварку відмазано під уклоном. Плоскість карбюратора треба зашліфувати, щоб було рівно. Заслонки перевірити, бачите, щоб вони були поставлені, ну, приставити до світла, подивитися, щоб вони світло не пропускають, чи не виробити. Так, той штуцер має виступати десь приблизно 8-9 мм, до того, щоб не допадав до того круга. Ну, тут видно, він десь виступає, так до того кругу не доходить. Ну, тут видно на відео. Так, вкручений, рівно обрізаний. Можна трошки обрізати під кутом, щоб краще газ виходив. Ну, він прямо нормально працює, вже на тих карбюраторах нормально працює, що прямо обрізати. Так все виглядає, плоскість карбюратора важливо шліфанути, щоб було рівно. Тут я ще більше шліфував, потім вишліфував вже рівно. Заслонки карбюраторів перевіряйте, щоб ліфтів не було, щоб не просвічувалися на світлі. Якщо треба, то п'ятак поміняйте, щоб було все нормально. Фіксуємо чотирма сверлами, або двома сверлами фіксуємо, щоб потім поставити вже назад, в шпильки нормально вийшло. Закручуємо раз, другий, третій раз, ну, так нормально закрутили. Тут два болта, щоб всередині. Ось такі штуцера мідні. Вони йдуть на конус, вони продаються в інтернет магазинах, на базарах. Ті, хто встановлює ГБО, теж вони продають. Ось такі штуцера. Вкручуємо, потім дивимося, скільки треба обрізати, штуцер обрізає. Я обрізаю до різьби. Так, завжди, в принципі, останній карбюратор виберемо, нормально все виходить. Так, беремо керно, кернемо, потім менше сверло, більше, і так саме більше сверло. Беремо гайку, шпильки. Шпилю карбюратор, там де 4 шпильки карбюрацію, перевіряємо, вона закручується в штуцер до половини. Вручну, якщо закручуємо, далі вже конус, далі вона вже не йде, собі перевіряємо. Беремо щось таке, чим нарізати різьбу. Сверло трошки менше беремо, так як ми будемо під кутом сверлити, у нас може отвір трошки піти, чуть більше зробитися. Якщо нарізати різьбу, щоб все було нормально. Вкручуємо штуцер, обрізаємо, вкручуємо, обрізаємо. Беремо різьбовий герметик, ставимо на різьбовий герметик. Перед тим, як перед різьбовим герметиком промиваємо карбюратор, чесноком карбюратора, все видуваємо, всі жиплери, все. І ставимо.